На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі температура повітря становитиме мінус 7 градусів. Вдень потепліє до мінус 1. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень 86 копійок, євро 35 гривень 65 копійок, а один польський злотий оцінено у 8 гривень та 57 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень та 75 копійок. Євро продають за 35 гривень 71 копійку, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 8 гривень та 61 копійку.